Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Доброго вечора. Це «Межа правди». Працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 43-39-00. Приєднуйтесь. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Таким є слоган цієї компанії. Літо – пора і відпочинку для студентів, і пора вступної кампанії для абітурієнтів. Де краще навчатися – в Україні чи за кордоном? Чи дає якась з цих освіт переваги у пошуку роботи? Це «Межа правди» і ми починаємо. Вчора прочитала в інтернеті таку інформацію. Європарламент готовий підтримати Україну в питаннях лібералізації візового режиму. Ну, в першу чергу, такий крок торкнеться молоді та студентів, які беруть участь у програмах обміну, і тих молодих людей, які мають намір навчатися за кордоном. Що про це думають студенти? Гості нашої студії і, звичайно, ви, шановні глядачі, будемо говорити упродовж програми, отже, навчання в Україні, в вишах чи за кордоном. І давайте знайомитися з гостями студії. Василь Томчишин, тернополянин, студент одразу двох наших українських вишів. Це третій курс, державна форма навчання, денна форма, Тернопільський національний економічний університет, банківський бізнес. І другий курс, платна, заочна форма, Львівський національний університет, журналістика. Василь – активний учасник громадської молодіжної організації. Вітаю, пане Василю. Дякую, вітаю вас, пані Юлю. Скажіть, будь ласка, от платне навчання, зокрема, одна із форм навчання, перепрошую, а де гроші на навчання брати? Батьки дають? Ну, частково, звичайно, батьки дають, без того ніяк, адже зараз студенту самому, щоб оплатити навчання, оплатити собі освіту, і ще, крім того, потрібно, звичайно, за щось жити, частково дають батьки, звичайно, а частково студент зараз має всі можливості для того, щоб самому вільний час і, звичайно, працювати. Ви думаєте, має можливості? Є такі можливості? Так, звичайно, в нас такі можливості дозволяють, хоча зарплата вона не є такою великою, щоб навчання оплачувати, залежно, яке навчання, звичайно. Мати можливості працювати. Ви працюєте? Так, звичайно, я працюю. Вільний час, в більшості це канікули. Ну, як для студентів, найбільш прибуткова і найбільш легка робота офіціантом. Як встигаєте? Навчання в двох вузах, офіціантом підпрацьовувати, громадська робота? Як встигаю? Ну, стараюся комбінувати, поєднувати так, щоб не пропустити і не упустити чогось в одному, і, звичайно, щоб не було хвостів в іншому. Хвостів немає в розвагах, в зустрічі з дівчатами, не знаю, в вільному часі? Ні, на жаль, на щастя, напевно, більше немає хвостів якраз. Ще встигаю і заїжджати до батьків додому, і встигаю з друзями подорожувати Україною, подорожувати різними молодіжними фестивалями, відвідувати концерти різних музичних гуртів. Ну і, звичайно, треба старатися не опускати навчання, так як освіта, як ми всі розуміємо, є досить важливою. Дякую. Це Василь Томчишин і ще один гість – одна гостя – це Ольга Максимович, також тернополянка. Ольга отримала бакалавра з комп'ютерної інженерії також в Тернопільському національному економічному університеті. І зараз Ольга також є студенткою. Це третій курс, платна, денна форма навчання Жешов, Польща. Університет інформаційних технологій та менеджменту, комп'ютерна графіка та анімація. І отримує Ольга стипендію на навчання від Євросоюзу. Ольга, також вітаю вас в сьогоднішній програмі. Вітаю. Я хочу сказати для вас і для наших глядачів, що виші Польщі зараз для українців є найпопулярнішими для навчання наших студентів, там майже 10 тисяч. Чи це ви відчуваєте? Я скажу, в Польщі дуже багато українців, і з кожним роком їх стає все більше і більше. Просто якби легкий вступ. Подаєш оцінки, документ з оцінками, і якщо проходиш, тобі дають документи. Легкий вступ, а знання польської мови? Знання польської мови теж потрібні, але не ідеальні. А що значить не ідеальні? Якого рівня? Судячи по собі, я про польську перед навчанням проходила літом. Потім я поїхала 2 тижні перед навчанням в Польщі. Проводиться курси польської мови. І там вже нас розподіляють на групи за рівнем польської мови. Там 3 групи є. Там слабенька, середня і така нормальна.
я попала в середню групу. І цілий рік в нас був предмет як польська мова. В кінці ми здавали екзамен, складався з багатьох частин: усна, письмова, розмовна, на читання, написання. Ну, з багатьох... Вже третій рік будете навчатися. Так, так. За 2 роки суттєво ви відчули? Ви тепер вже до вищої категорії так, знання мови? Так, я відчула, що в мене збільшили знання польської мови, так як я ще спілкуюся з поляками. В середовищі, я в середовищі знаходжуся. Тобто так. Комфортно вам в цьому середовищі? Дякую, Оля. Отже, Ольга Максимович, ще один учасник нашої програми. Я хочу сказати, що знаходжуся серед вас і відчуваю себе і молодшою, і відчуваю себе студенткою, а не викладачкою. Чесно, такою є аура. Я думаю, її відчують і наші глядачі. Отже, приєднуйтеся, 43-39-00. Можете залишати запитання на нашому сайті, чи там же голосувати, там розміщене інтерактивне голосування, опитування і, звичайно, користуватися соцмережами. Опитування звучить так. І прошу вивести його на екран, якщо це можливо для глядачів. Влаштуватися на роботу легше з освітою. Якою? Здобутою в Україні 8%, ну наразі зараз говорять. Здобутою за кордоном 36%, і це не має значення, 56%. Тобто більше третини, 36, кажуть, за кордоном, лише 8, Василю, до вас апелюю, в Україні. Немає значення 56. Чому ви так думаєте, чому так люди голосують? Оля? Я вважаю, що знайти роботу за спеціальністю, угу, важливо мати освіту. А якщо людина вивчилась, наприклад, на банкіра, а працює, не знаю, де там. На ринку, ну то... Неважливо, яка в нього освіта. А якщо людина працює за спеціальністю, я вважаю, що освіта допомагає в цьому. Угу. І за кордоном навчання, ну, на мою думку, перспективніше для того, що диплом європейського зразка. Є можливість працювати в Євросоюзі. Угу. Дякую, Василь. Добре. Я хочу відразу дати Олі запитання. Ну, лише за кордоном варто здобувати освіту лише через такий маленький нюанс європейський зразок. Мені здається, що і в Україні студент, який має свої прагнення і має бажання в майбутньому будувати собі хорошу кар'єру і йти по житті впевнено, він може здобути і в нас хорошу освіту, так як на даний момент я буду давати висновки по собі, по своєму навчанню, по своєму університету. Є всі умови для того, щоб студент здобув хорошу якісну освіту і в майбутньому працевлаштувався. Не скажу, що держава стимулює студентів для того, щоб вони працевлаштовувалися по спеціальності, так як робочих місць, на жаль, не збільшується в нас. Ось. Але я думаю, що зараз можете самі подивитися, бібліотеки стоять пусті. Просто це залежить від самих студентів і від їхнього світогляду. Здається, європейці, вони більше сконцентровані на те, щоб якраз освіта і це їхнє майбутнє. А в нас ще таке, в нашій молоді, напевно, ще передалися з того покоління такі погляди на те, що от якщо будуть в батьків гроші, от тоді буде робота. Студенти вже зараз починають розуміти те, що якщо в них будуть знання, в них відповідно буде робота. Ми відчуваємо, я вас перерву, бо розмова ще продовжується, продовж години, але ви відчуваєте, що в нас в студії опоненти за освіту в Україні, за освіту за кордоном, і про це ми продовжимо розмову. Але учасники нашої програми в студії, але головні герої за кадром, це звичайні люди, такі ж як ви, молоді люди, в даному випадку студенти на вулицях. Давайте послухаємо їх думки і тоді прокоментуємо. Отже, герої нашої програми. Я думаю, що більше цінять закордонну освіту роботодавці, ніж тернопільські танги і інші наші українські вищі навчальні. Чому так вважаєте? Складається така думка, навіть при влаштуванні. Я думаю, що немає різниці. Якщо людина хоче вчитися і може вчитися, і має можливість вчитися, і є голова на плечах, щоб щось навчитися, то і тут можна отримати достойну освіту. А вже з роботою потім, звичайно, проблема. А навчання, думаю, немає різниці. Я думаю, якщо вчитися за кордоном, тоді і є можливість там працювати, а там набагато більша зарплата і кращі умови життя. А щоб працювати в Україні, закордонний досвід він не помішає, тому що на таких людей завжди дивляться
ну, заохоченням таких людей хочуть і тут мати, тому що вони знають краще мову і, ну, в них більше можливостей, це точно. А наша освіта, вона нічого не дає, ну, практично. Роботу знайти дуже важко. Головне для нас мати досвід роботи. Є різниця. В нас в Україні, мені здається, що європейської освіти немало, не дуже ціниться. Нас більше наші університети, наші українські університети в Україні більше. А як з нашими дипломами, з нашою освітою в Європі можна нормально влаштуватися на роботу. Такими є думки наших учасників програми. Якщо є коментарі, прошу коротко. Я вважаю, освіта за кордоном, вона ціниться за кордоном. В Україні, напевно, були якісь заперечення щодо цього. Особа, яка вчиться за кордоном, вона вже орієнтується, що вона там залишиться. Вона буде вертатися. В більшості випадків, так? Так. Але, на жаль, так не буває, що всі залишаються. І тому... А чому, на жаль? Нам такі фахівці потрібні в Україні, Оля? Ну, мені здається, що в Україні не цінилося б за те, що я вчусь за кордон. Тобто вашу освіту і ваш диплом, і ваші знання не оцінять в Україні? Бо просто в мене така спеціальність, не економічна, не банківська справа. Тобто не модна поки що в Україні, скажімо так. Ні, в мене модна спеціальність. Ні, в Україні, певно, не модна. В Україні, може, не настільки. Угу. Просто за кордоном ціниться, і мені не обов'язково здобувати магістра, щоб знайти роботу. Я можу знайти роботу з бакалавром, спеціалістом. Добре, дякую, Василь. А я би хотів дещо, ну, чуть-чуть заперечити Олі. Мені здається, що якраз навпаки, великі українські фірми, компанії, вони якраз цінять більше, будуть цінити і на даний момент цінять людей, які здобули освіту за кордоном, так як людина, яка здобула освіту за кордоном, одна з гостей коментувала, вона сказала, що якраз покращується знання іноземних мов, покращується досвід. Мені здається, якщо людина має можливість здобути освіту за кордоном, вона повинна спробувати тут, так як Оля. Вона спробувала тут і перейшла вчитися за кордон. Навпаки, роботодавці будуть цінити закордонний диплом через те, що людина має більше досвіду, вона може принести якісь новинки, які вона побачила там, почула, і, звичайно, вона зможе розбавити це з досвідом, який вона має на Україні. Ось. І мені здається, якщо молоді люди мають можливість здобувати освіту за кордоном, вони повинні то робити не тільки через те, що диплом буде європейського зразка, а й через те, що вони будуть мати більше досвіду і більше шансів в майбутньому працевлаштуватися. Добре, дякую. На межі правди запитую завжди учасників, чи готові говорити правду? Так, звичайно. Звичайно. Мирило, правда. Василю, ваші 5 запитань, 5 коротких відповідей. Чому у житті є місце брехні? Тому що людина, навіть найбільш ідеальна, вона не може бути виключно правдивою. Так? Угу. Завжди брехня з'являється там, де людина хоче десь скрутити і десь злукавити. На брехню треба відповідати брехнею? Ні, не варто. Що заставить вас сказати неправду? Напевно, страх втратити щось дуже цінне. Арістотель казав, що не потрібно чекати на тих, хто позаду. А ви як думаєте? Залежно на кого. Якщо на свого друга, я б чекав. А якщо людина мені підставляє камені, я пішов далі. Продовжуйте фразу. Я вірю в те? В те, що я зможу. Дякую за правду і за певність. Дякую. Оля, ваші запитання. Чому люди обманюють, як ви думаєте? Тому що вони створюють для себе маску. При яких обставинах можете ви сказати неправду? Якщо я не хочу сказати правду комусь, якщо це, ну, комусь помішає. Відвертість – це добро? Так. Арістотель казав, що потрібно доганяти тих, хто попереду. А як ви думаєте? Так, потрібно досягати більшого і дивитися, хто попереду, і якби переганяти його. Продовжуйте фразу. Те, що мене підтримує, коли я далеко від дому, це? Сім'я. Дякую за відвертість. Дякую вам.
Щоб яскравіше і коротко розказати про себе, про вищі навчальні заклади, які вони представляють, про своїх друзів, я не знаю, ми попросили учасників принести фотографії, і мені підказують інженери, що вже вони готові. Давайте подивимося разом з глядачами фотографії, і за кадром ви їх прокоментуєте. Добре? Добре. Отже, прошу дивитися. Оля, давайте з вас почнемо. Добре. Добре. Отже, Оля, так, прошу показати фото. Що Ой, це фото. Це що за фото? Ага, О. от фото. Що це за фото? Це Давайте, фото ми коментуємо. Корпусу нашого, там, де я навчаюся. Угу. Там в мене проводиться більше пар, ніж... Це якби за містом корпус другий. Угу. Це так. Аудиторія оснащена для графіки спеціальних. Угу. Оснащена... Чим оснащена? Маками. Вона? Чим? Маками. Ага, тобто... Це так. Тобто фірми Apple всі і монітори, і все так? Тобто, так. А чим вони кращі? Вони потужніші. Ну, для вашої роботи потужніші. Добре, далі? Дивимося далі. Далі це, хто? Це ми приймали участь в грі «Що, де, коли». Так. І це різні команди. Ця фотографія, ми їздимо на екскурсії різні, в різні міста. Там Ланцюд. Куди ви їздите? В Ланцюд їхали, в Краків так. і Варшаву їздили. Це хто? Це студенти так, українці? Це все українці, це університет нам забезпечив екскурсії безплатно. Угу. І суто українці їздили на екскурсії по містах Польщі. Угу. Це Краків, ми їздили в Краків також. Так. Це наше рідне місто Жешів, центр. Ми його дуже любимо і дуже часто там віддихаємо. Добре, а це? Це фотографія з вечірки, української вечірки. В Жешові дуже часто проводяться українські вечірки, називаються Ukrainian Party. І там просто відпочиваємо з друзями. Угу. Так, і ще що? Ну, все. Дякую, Оля. Дякую вашим друзям. Тепер, Василь, презентація ваших фото і коментарі. Прошу. То я почав так спочатку свого навчання в Тернополі, то в нас були українські вечорниці, якраз на факультеті банківського бізнесу, так. де я навчаюся. І це на попередній фотографії у нас була маленька команда угу. КВН, і ми пробували жартувати. А тут ми подорожували разом своїм першим курсом під час навчання в Закарпаття, це угу. недалеко від Сваляви. Так. Ось там були проводи вечорів на полонину, ось угу. я посередині, а то наша група. Академічна, де ми з факультету банківського бізнесу, у нас там це було святкування середини навчання, якраз другий з половиною курс. Так. Ось, а це вже більше, а це в університеті до нас приїжджав Богдан Гаврилишин. Ось, і це ми, ну, не тільки мої друзі, то й студенти економічного університету. Так. Там презентували якраз один з проєктів фонду Богдана Гаврилишина, який пропонує студентам якраз проходити стажування за кордоном в різних політичних структурах, в адміністраціях, в парламентах, для того, щоб набиратися досвіду, це для представників громадської організації і для бажаючих студентів. А це вже більше життя громадської це організації моєї. Так, це я. Так, фотографії вибірково, так. Що ви робите? Це якісь проводите? Так, це у нас був студентський фестиваль якраз цього року, угу. Студфест. А це так. Також ви подорожуєте? Так, це недалеко від Тернополя, здається, СМТ «Дружба». Це наша громадська організація, робила освітній проект «Школа громадської активності». І тут якраз випускники «Школи громадської активності», так на пам'ятку, угу. робили фотографію. А це міська рада, зала міської ради, там я посередині, здається. Це була презентація напрацювань, проектних доробок, як ми можемо змінити місто протягом наступних 5 років і до 2020 року. До вас прислухалися, хоч трохи депутати? Так, дещо, до речі, взяли до уваги. Угу, так, а це вже з Львівського національного університету, це якраз була посвята. Якраз вам здорово, курс. У вас і там друзі, колеги, і там. А це, до речі, дуже гарно, що можна поїхати в інше місто, і там є дуже багато знайомих. Нових Також старих. Дякую за знайомство дякую. І ваших друзів. Скажіть, будь ласка, от для вас у вищих навчальних закладах навчання це що? Що є найцікавішим? Прошу тепер, Василю, з вас. Добре. Що найцікавіше, звичайно, не саме навчання. Навчання, воно потребує свого часу, окремого часу, а якраз потрібно, на мою думку, мати хороших друзів, хороших одногрупників і вже з ними створювати для себе і відпочинок,
і різні інтелектуальні ігри. Ми часто робимо це і ігри в мафію, ігри в щоди коли. І звичайно, подорожі. Подорожі, думаю, то є найцікавіше. А то, що є студентські. Студентські хоча б якось, але дає можливість студенту подорожувати з досить суттєвою знижкою, як для студентів. От, і ми кожного місяця, беручи стипендію, ми собі з друзями ставимо за мету їхати в якесь інше місто України для того, щоб подивитися, побачити, розповісти, на наступний раз взяти ще когось до себе. Ось. Як я вас розумію? Я згадала свої студентські роки. Я думала, що тільки в той час це було доступно. І, до речі, ми літали літаками, і це було доступно. Я майже весь радянський колишній Союз і Республіки об'їздила. Цікаво. Оля, що цікавим для вас є? Цікавим для мене є сам перебуття в університеті, для того, щоб можна поспілкуватися з різними людьми різної національності. З різних країн? З різних країн, так. Там не тільки українці і поляки є, там іранців багато є. Ну, на англійській мові також там студіюють. А ви знаєте англійську мову? Я вчу англійську мову, та я знаю, але не скажу, що ідеально. Ну, але спілкуєтеся? Так. Ну, можу. Угу. І дуже цікаво, що можна поїхати по різних містах Польщі, відвідати різні музеї, там їхні архітектури гарні. І це без проблем зробити, це не є дорого. Це авто. Ви, певно, можете і Європою поїхати з Польщі, я так думаю? Можна, тільки потрібно мати при собі документи, що ти там не лишишся, а маєш прив'язаність до університету. Угу. Можна і по Євросоюзу також їхати, тільки ненадовго. Добре. Ми також ненадовго і повертаємося знову до нашої розмови. Навчання за кордоном чи в Україні, в вищих навчальних закладах. Я ніяким чином не хочу применшити значення наших вищих навчальних закладів. Зрозумійте, лише хочу навести інформацію і запитати вас, чому. Це дані взяли з Української правди, що в березні 2013 року жоден з українських вищих навчальних закладів не увійшов до рейтингу топ-100 світових вузів за рівнем репутації, складеного британською газетою The Times. Гарвардський університет очолює 100 кращих університетів світу, потім Інститут технологій Массачусетс, тобто США, і Кембридж, відповідно. Всього в списку представлено 20 країн, шкода, України там немає. 2011-2012 роки знову з одних, жоден з вишів України знову не увійшов до рейтингу топ-100. Немає нас у так званому шанхайському рейтингу за минулий рік, яким є з найавторитетніших у світі. Українські вузи були у рейтингу складному компанії QS у 2012 році. Університет Шевченка був в 5-й сотні, Київський політехнічний і Донецький національний, відповідно, в 6-ту і 7-му сотні вузів. Знову, в чому причина? Прошу. Добре. Я думаю, що ми ще, ну, наші студенти, і, думаю, якраз викладачі вишів, не навчилися, при тому, що ввели болонську систему навчання, що дало дуже величезні плюси, скажу відверто, бо якраз я прийшов якраз в ТНЕО, то тільки кілька, якраз, здається, 3 роки, я прийшов, і 3 роки тому ввели болонську систему. Викладачі ще не самі, як викладацький склад, так і студенти, вони ще адаптуються до тої системи, тому що ми привикли йти по одній системі, ось, а там в закордонних університетах по тій системі йшли вже багатьма роками. Тобто причина в цьому переході в системі, на вашу так, думку, так? Це одна з причин, добре, я вважаю, а інша причина в тому, що якраз погляди на викладання освіти і погляди на таку річ, як, ну, що Україна завжди з тим стикається, і всі структури, як корупція. Оце, я думаю, якщо брати якраз репутацію університетів, то корупція відіграє дуже велику. Дякую за вашу думку. Оля? Я вважаю, якщо не попала в список, значить, є до чого рости. І я думаю, ну, так як згоджуюсь з Василем, що в українських вузах присутня корупція, і це дуже погано, бо як... А ви закінчили бакалавра, ви знаєте, я нічого не хочу сказати про вуз, який, де ви навчалися, ми говоримо в загальному. Так, так? Загальному. Це є ваша думка. Угу. Я маю з чим порівняти, і в Польщі, як я навчаюсь, все здаєш сама своїми силами. Ніхто ні за тебе ніде не просити, нічого. Все сам. Йдеш, здаєш. А якщо попросить, то це не спрацює просто? Ні, тебе можуть виключити з університету, а і викладача також. Там дуже все серйозно. Наскільки знаєш, стільки і будеш мати.
і дуже розвинена електронна система, що можна зв'язатися з викладачами в будь-яку хвилину, в час ночі, в дня, і тобі відпишуть. Ну, що є змога поспілкуватися з викладачами, спитати, що не так, чому в мене така оцінка, а можна якби змінити, там підійти щось, там дорозказати ще щось. Доздати щось. Так. Так. Добре. Я думаю, доздати в нас також можна. Я змінити. Хочу просто Олю чуть-чуть так приземлити. Вона вигороджує університет закордоном тим, що там багато є електронних ресурсів, які дозволяють краще навчатися. Я б сказав, що в наших університетах зараз також є досить багато електронних ресурсів і до них доступ, але і крім того, доступ до викладачів є як в соціальних мережах, сторінках, де викладачі йдуть на зв'язок, залишають свої електронні адреси, де вони скидають повністю всі результати відразу старостам після перевірки, де кожен може зайти, подивитися, переглянути, дати викладачу запитання, але не в будь-який час доби, то само собою. От, але ми також не відстаємо в тому, я вважаю. Відбивайтеся. Я просто вчилася в Україні, і я знаю, як це було. Я знаю, що розклади висіли на дошках, і студент йшов і дивився, які в мене пари. Ну, якщо... Починаючи від розкладу, так? Так. В електронному варіанті. Так. Ти заходиш на віртуальну учальню, і ти там маєш перелік своїх оцінок. Коли в тебе, коли пари, там, що-небудь. Там... Тобто навіть індивідуальний листок для кожного, не лише загальний. Так. Угу. Для кожного індивідуально все. Ні, ну у нас теж зараз заходити на сторінку університету, сторінку факультету, брати розклад занять, і також буває розклад занять, будь ласка, дивіться. Але за 2 роки щось змінилося, поки ви навчалися. Може в і змінилося. Супер. Я не ви ж сказали, що добре, що є до добре, цього. Добре, що я до цього росте. Добре, рухаємося далі. Я перепрошую, я сьогодні прочитала в інтернеті цікаво поставлені запитання. До нас, до вас. Освіта за кордоном. Чи варто людям їхати туди? Що значить їхати туди? Куди? За кордон чи за освітою? За освітою за кордон? Запитує глядачка. Якою освітою? Що ви хочете в житті робити? Освітою, в ваших подумках, що, напевно, краще від місцевою? Бо інакше для чого тоді туди їхати? А як здобути освіту? То повертатися на Україну? Чи залишатися там, за кордоном? Отакі є роздуми, і ми за них дякуємо. І прошу прокоментувати. Прошу. Я вважаю, це залежить від самої людини. Якщо людина свідома, що вона хоче навчати за кордоном, і вона знає, що вона або залишиться там з перспективами якимось, або вернеться на Україну і також з якимись перспективами. Але є багато таких осіб, які їдуть за кордон, бо це круто. І приїде за кордон, там можна погуляти, ще щось там, і вертається назад просто так. Василю, у нас побутує думка, що студенти мають там вчити. Ну, навчити. Ну, так є, так кажуть. Така статистика про це говорить. А на Заході ніби інакше. В процесі навчання 90% – це самостійна робота. У нас обов'язковий перелік предметів десь 15-14 от, в середньому за семестр. На Заході, тобто, обов'язковий 5-7. Чи ефективним є таке навчання? І взагалі, на вашу думку, як студенти, що взагалі для нього важливо для студента? Так, дивіться, якщо коли їхав сюди до вас, я якраз над тим роздумував. От я не думаю, що таке питання порушиться, але справді, коли першокурсник приходить в університет, перед ним стоїть понад 17 предметів, які треба вчити. І я, ну, там і математика, і філософія, і соціологія, ну, і так можна той перелік продовжувати і продовжувати. І це так, перший семестр і другий семестр. Я не скажу, що ті предмети не потрібні, потрібен кожен предмет, він кожен важливий, але я, але при тому, що кожен з цих предметів дає свою вагу на стипендію. Тобто, якщо один з них, навіть якщо він по спеціальності мені, ну, не потрібен, і він мені був не цікавий, ніколи не цікавий, і я б його не вибрав, якщо б сам вибирав. Але від цього залежить ваша стипендія. Ну, але ще їх може бути в половину менше, на 50%, і також від них буде залежати ваша стипендія. Може бути вибір, може бути краще вибір, що я спів от вибрав 10 предметів, я їх вчу, бо це би було краще. Є щось доповнити чи ні? Тож, не бійтеся. Василь на вас нападає, нападайте на нього. Я не багато. Я просто вибачаюся, але я якби не вмію нападати. Я жартую. Ну, прошу. Зараз
Я збилася з думки. Нічого страшного. Давайте ви згадайте, а я хочу сказати, що наша землячка Ксенія, яка навчалася паралельно у вишах і Тернополя, і Дрездена в Німеччині, а потім Відня, Австрії, написала. Є кілька можливостей навчання за кордоном для тих, хто хоче це робити. Перше – це літні школи, це програми обміну. Поїхали в університет, наприклад, повчитися на рік. І є поїхати повчитися конкретно на магістерку або PhD. Оля, PhD – це що? Магістерку або PhD. Я без поняття. Без поняття, ми подивимося. Тобто або магістратуру, магістерку, або... Магістратура, думаю, що це вже йде аспірантура більше. Так, тобто певно, якийсь науковий рівень здобувати. Певно, науковий якийсь рівень. Ну, подивимося з вами, бачите? Ні. Це також буде цікаво для вас. І ще, прочитала це поради такі і прочитала цікаву статтю. Безкоштовна освіта в Європейському університеті – це реальність. Знову таки, кого це цікавить? Більше того, вступити до багатьох престижних університетів – Віденський університет, Сорбона, Центральний Європейський університет, Будапешт і так далі – можна без вступних іспитів майже на усі спеціальності. Винятком є лише медичні, психологія і творчі спеціальності, де показати портфоліо, склати тест, так і так далі. Жодних іспитів чи тестувань не потрібно, як в нас в Україні. Лише відповідне знання мови. От так, Василь. Це правда. Це правда? Я не здавала ніяких вступних іспитів. І просто поступити легко, тяжче протриматися вже. Треба доказувати свої знання, що ти щось знаєш. Може, трохи легше з тої сторони, бо викладачі дають якби стимул. Вони дають тобі додаткові пункти. Якщо ти вийдеш до дошки і розв'яжеш задачу, я тобі поставлю додаткові пункти. І студент має стимул, щоб щось вчитися, щоб щось досягати. І просто додаткові пункти – це плюси до твоєї оцінки. Це не залежить від того, якщо платним є навчання? Ні. І ти, якщо ти щось не здав, тебе можуть просто відрахувати і все. Ну, у нас мало державних замовлень, у нас більше на комерційній основі. Ну, і давайте, що гріха таїти, ми ж на межі правди. Якщо вже заплатили, а для вишів також потрібні і кошти, і все, то будуть вже утримати того платного студента. Це так? Так. Ні, я б не сказав. Не сказав. Наприклад, в мене був такий випадок, що студент, він не здав сесії, і в нього не було можливості зреагувати вчасно через його спосіб життя, напевно. І, можливо, він сам бажав, щоб його відрахували. Ось, і його відрахували після навчання. Це був, він півтора курсу закінчив, тобто в половині другого курсу його відрахували, і він змирився, він вже не хотів, він не брав ніякої академрізниці. Можливо, він ще повернеться, буде здавати академрізницю, але відрахували за нездачу заліково-екзаменаційної сесії. Я можу підтвердити також, що якщо вже намагаються дати шанс студенту, але тягнути його вже ніхто не буде, і за нього ніхто вчитись не буде, і в Україні. Так. Це залежить від студента, як він це виховує. Оля, скажи, будь ласка, от коротко, знову для тих, хто цікавиться, як ти дізналася про можливість навчатися за кордоном? Чому вибрала саме Польщу, ми вже почули цей заклад? Які труднощі виникали, можливо, при оформленні? І чи швидко ти адаптувалася? Я хотіла навчатися в Польщі, але я не знала, в якому місті і на якому факультеті. І як я шукала репетитора польської мови, я натрапила на представника з вузу, і вона мені порекомендувала, я до неї підійшла, подивилася, інформацію почитала, мені сподобалася спеціальність. І я подала документи, вона все оформила, я просто подала документи. Адаптація? Адаптація зразу пішла. Зразу адаптувалася? Так. Добре. Василю, ви вже сказали от своїй фотопрезентації про те, що їм це відомо, і це справді працює, є співпраця, є програми, які діють по співпраці за кордонними вишами. А чи не мали би бажання по завершенню, наприклад, двох освіт в Україні ще би і поїхати, і спробувати, якщо вас Оля переконала, і в закордон? Третю освіту я поки що не збираюся здобувати. Я думаю, що я продовжу і покращу одну з двох. Я на факультеті журналістики Львівського університету, я на заочному, і думаю, що після закінчення якраз заочної форми навчання, так як мені дозволяє така можливість, є карта поляка, якраз от Оля представляє Польщу, я би хотів Гданський університет здобувати магістратуру. Якраз, зустрінеться в Польщі. Оля, ви допоможете зробити екскурсію по Польщі? А знаєте, що з картою полякою дуже більш користі, ніж просто так, більші привілеї, там стипендію більше може отримати студент, якщо має. От ви отримуєте стипендію, ви сказали. Який це розмір стипендії, як на секрет? 500 злотих. 500 злотих. Це скільки в гривні приблизно? Десь
до 1000. До 1000 гривень. Вам вистачає цих коштів? Тобто, ну, це мені покривають повністю навчання. Ага, отак. Тобто стипендія за навчання? Так. А вже потрібні кошти для того, щоб жити, харчуватись, десь проживати? Де ви, до речі, живете? Я знімаю квартиру. Ну, з друзями знімаю квартиру, бо самі, звичайно, знімати квартиру дуже дорого. Так ми ділимося на... Добре, а ви можете підпрацьовувати так, як це робить Василь? Це трохи, якби... Проблематично. Проблематично? Хоча за кордоном ми знаємо, студенти, якщо мають бажання, можуть працювати. Так, але треба мати потрібні документи. Потрібно з візою, якби неофіційно можливо, але офіційно треба мати або карту поляка, або карту побиту. Вона робиться на рік, але треба, ну там свої нюанси. Добре. Гуртожитку, Оля, квартиру проживає. Ви в гуртожитку живете чи ні? Я жив в гуртожитку перших 2 роки. До речі, потім приїхав жити на квартирі, також, до речі, знімаю квартиру, також з друзями. Хотів би повернутися в гуртожиток, так як студентське життя відразу асоціюється з гуртожитком. Відразу весело, шум і так далі, але вчитися стає важче. Стає важче через те, що, до речі, не дають сусіди вчитися, не дають сусіди по кімнаті вчитися. Часто порожній холодильник, а вже перших 2 курси для того, щоб спробувати смак студентського життя, варто спробувати гуртожиток. А от надалі, якщо є бажання здобути все-таки освіту і хорошу освіту, варто більш так відселитися для того, щоб... від порожнього холодильника. Так, рухаємося так. Далі. Телефон студії 43-39-00. Телефонуйте. Я думаю, що не телефонують, бо просто всі вас слухають і всім цікаво. І батькам також, не тільки студентам і абітурієнтам. Іноземні студенти для Тернополя вже є звичними. І сьогодні ми на вулиці розмовляли з Мусою. Він представляє Кот-д'Івуар. Він є студентом одразу 2 тернопільських вишів – технічного та економічного, а також з Оленою Юрик, яка є бакалавром педагогічного університету нашого, журналістика, до речі. І з задоволенням вона навчається тут вдома. Їм слово. Давайте подивимося. Я вчився там в політехнічному університеті, напрям електротехніка, і вчуся ще тут на ЮРВСУ, я в економічному факультеті. Я на 4-му курсі, і ну, вже майже 4 роки я живу в Тернополі, і все добре, ну, крім маленьких проблем, які можуть бути, але ну, всі люди різні, розумієте. Але крім того, що можна казати, тут ну, нормально вчимося, багато практика є. І ну, багато знання отримаємо, ну, звідси. Ну, тут навчання ну, трошки різне, ніж у нас. Але ну, можна порівняти і там, розумієте? Це 5 років, щоб бути інженером тут, і 5 років, щоб бути інженером там. То ну, коли ми тут закінчуємо, треба просто показати, що ми вміємо те, що ми навчали по-українську, вміти перекладати на французьку мову, щоб могти там в нас працювати і так далі. Ну, то крім того, ну, нема нічого більше сказати про це. Ну, я ще вчуся тут в економічному університеті, щоб мати, ну, мати дві вищі освіти, які ну, мені працювати разом додати, щоб бути, я не знаю, десь там ну, нормально працювати, розумієш, і нормально заробляти теж, бо це в кінці те, що ми шукаємо. Зараз я закінчила бакалаврат на журналістиці, поступила ще раз на магістратуру. От, безумовно, є спокуса навчатися десь за кордоном. Проте я вважаю, що прерогатива нашого українського навчання в його універсальності. Тобто нас навчають як журналістів-міжнародників, також різногалузевих ЗМІ. От, навчання мені подобається тут. В Україні в тому, що в нас є всі перспективи європейського навчання. В нас є спеціальна техніка, в нас є спеціальні оснащені технічні студії, в нас хороший склад виховний, от, тому я вважаю, що в цьому величезна перевага. Крім навчання, вистачає часу практично на усе. Ми не лише зазубрюємо якісь предмети, це не лише конспекти чи бали в заліковці. Ми займаємося активно різноманітною громадською діяльністю, також журналістською діяльністю. Ми дописуємо, ми працюємо, ми знімаємо. Окрім цього, дуже зручно навчатися в рідному місті і проживати тут, адже тут твої друзі, твої рідні. Це
Це межа правди за навчання вишах в Україні, за навчання вишах за кордоном. Про це говоримо сьогодні, межі правди. Ну, отакі є дві думки. Оля, якщо є щось додати, мене Муса просто вразив своєю українською мовою. Так, дуже гарно говорить. Правда? На людину, яка української не знала. Правда? Я так думаю, що ми так в Польщі так само говоримо для поляк. Ага, і хтось каже, о, молодець Оля, гарно говорить. Щось вас вразило? Ну так, мова вразила, але я вже не перший іноземця зустрічаю. В мене є, але то вже у Львові, коли там навчався, то хлопець з Алжира, він також чистою українською мовою, ще з таким західним акцентом розмовляв, і він каже, що йому дуже цікаво українська мова, йому дуже подобається, напевно, тому. Яромир Бабський, наш земляк, він з Львова, але батьки його з Теребовлі. До речі, він з династії музикантів, мама і тато музиканти. До речі, його мама Уляна Вінницька, вона учасниця першого складу відомих колективів «Медобори», «Петрівчани». Яромир закінчив Львівську консерваторію по класу «Скрипка». Зараз продовжує навчання у Віденському музичному університеті. І паралельно працює, увага, вже працює в симфонічному оркестрі Нижньої Австрії. Як приємно молодець. І гордо за таких студентів, за наших земляків, за молодих людей. Яромир є телефоном з нами на зв'язку. Вітаємо Яромира. І, будь ласка, твої враження, твої роздуми, можливо, побажання. Алло. Доброго вечора. Доброго. Відень завжди притягав до себе відомих музикантів цілого світу. Це давно відоме місто, як столиця музики. І, мабуть, саме це мене найбільше притягало в цьому місті, якесь бажання доторкнутися до цієї історії, до цього набутку людини, до мистецтва вживу, якось поспілкуватися з цим і стати частиною цього. Ще навчаюся в Львівській консерваторії, в мене виникло бажання якось розширити свої знання, своє якесь світобачення, тому я поїхав туди автоматично. Навчальна система в Австрії дуже зручна і все зроблено для студента. Умови, проживання, там, стипендії. Ми в Австрії, в місті Відні, з однодумцями створили Товариство української молоді в Австрії для обміну досвідом, для обміну порадами, для підтримки молодих студентів, які тільки починають своє життя за межами України. Це є також хороший клуб, товариський клуб для зустрічей, для якихось вечірок, для ігор. Ну і так допомагаємо один одному просто у житті, щоб не було скучно і не було ностальгії такої сильної за рідною культурою, мовою. Самий процес вступу на навчання в мій університет, це університет музики в Відні, відбувається конкурс. Приїжджають багато кандидатів з цілого світу, є певна кількість вільних місць на семестр. І ну, я переміг на місце одне вільне і почав навчання там. До кожного студента прикріплений професор. Мій професор називається професор Шульц. Це дуже відомий скрипаль з відомого в світі квартету імені Альбана Берга. І він так якби мій куратор протягом цього навчання і займається мною, підказує мені там якісь всякі поради. Пізніше попробував грати прослуховування в різні оркестри. Ну і так склалося, що мені вдалося виграти прослуховування в один з оркестрів в Австрії. Тепер я там працюю. Дуже задоволений, це може бути тільки мрією для будь-якого музиканта грати саме там, де є публіка, де є сприйняття цієї музики класичної, де є традиції. І це я вважаю супер і дуже задоволений цим. Хотів би побажати молодим музикантам в Україні добиватися своєї цілі, прагнути чогось більшого, бути наполегливими, ніколи не здаватися, і все вийде.
Дякую, дякую. І бажаю, звичайно, і тобі успіхів, і будемо слідкувати за ними, за твоїми досягненнями. Ну, приємно і гордо, дуже правда? Приємно. Дуже приємно. Ну, поїдемо до Відня. Тепер є з ким зустрітися і послухати чарівну музику в його виконанні. І в нас сьогодні мав бути ще один учасник. Це Олесь Зіньків. Він є з Червонограду, але не зміг до нас приїхати. Але я попросила, щоб він зателефонував до нас в студію і зв'язався. Олесь, він паралельно навчався і навчається і в Україні, і в США по програмі. Йому також є що сказати. Я думаю, вам є що його запитати. Давайте послухаємо. Якщо він є на зв'язку, то доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Олесь, дякую, що зателефонував. Розкажи, будь ласка, де ти навчався в США, за якою програмою, що це за спеціальність? Доброго вечора. Я зразу приношу вибачення, що не зміг сьогодні завітати в студії. Ну, зараз я навчаюся в Тернопільському національному економічному університеті на Україно-Нідерландському факультеті і... Ну, навчання університету, спеціальність міжнародний маркетинг, про тема і досвід навчання за кордоном, це саме США. Я був в Х'юстоні, в Техасі, по програмі FLEX, програма «Одне майбутніх лідерів», я її ще проходив, коли був в школі. Багато українців, багато 11-класників, 10-класників їдуть у цій програмі, це ніби ти виграєш грант, виграєш таке право там вчитися, отримувати стипендію, жити в американській сім'ї, жити як американець. Це був... Які враження, які не знаю, що дало, що допомогло? Що допомогло, ви знаєте, дуже багато говорять, там, о, я поїхав за кордон вчитися, я поїхав на навчання, і все, я буду там оставатися, бо там краще. Ну, я звичайно скажу, що там краще, але напевно, що мене навчила Америка, що мене навчив за кордон, те, що потрібно вірити в себе і просто потрібно всюди забрати їм досвід і втілювати його в настрій. Тому що у нас не так все ще запущено і все можна зробити на краще. Ось так. І також ми ще досвід навчання за кордоном. У нас на Україні-Нідерландському факультеті багато програм обміну і програм стажувань. Минулого року я їздив на бізнес-групу в Голландії, в університет Алкмар, в університет Голод, який знаходиться в Алкмарі, в Голландії. Там ми були два тижні, і там була бізнес-гра, ми грали бізнес-гру з іноземцями. Ну, це було дуже багато важливо. Після цього великий досвід, звичайно, проявити якісь свої зміння та свої навики, які здобув в нас в університеті на Дімін. І ось так. Я дякую. Скажіть, будь ласка, Олесь, чи у вас є якісь запитання до наших учасників, чи навпаки? Ну, запитань, напевно, немає. Я слідкував за вашим опитуванням і цікаво, як знайти роботу легше, чи з нашою освітою, чи з американською, чи з ветеранною освітою. На мою думку, неважливо, потрібно межу чітко встановлювати між освітою і знаннями. І якщо ти маєш знання, я думаю, ти можеш коштуватися на любу роботу і досягти тих вершин, тих досвідчих людей, які ти собі поставив. Дякую. Чи у вас є запитання до Олеся? У мене, напевно, не буде, а Олі? А Олі? Чи подобається тобі навчання в США? Ну, Олесь вже сказав, забирайся, що він задоволений, що були плюси. Дякую Олесю. Олесь з Червонограда телефоном. Зараз я на канікулах і продовжуємо нашу розмову. І правильно Олесь, як на мене, підвів думку до того, що добре, ми вже поговорили, плюси і мінуси навчання в Україні за кордоном. А що потім? Де працювати? І яким буде корисніший диплом для того, щоб працевлаштуватися? Але про це поговоримо після невеликої рекламної паузи. Реклама. Для тих, хто приєднався, це «Межа правди», генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатурбуд», компанія, якій довіряють. Ми працюємо в прямому ефірі 43-39-00, а тема сьогоднішньої розмови – це навчання в Україні та за кордоном, і чи дає якась освіт переваги у пошуку роботи. От чи український диплом державного зразка Василю, він є гарантією подальшого працевлаштування? Ну, всі працедавці хочуть, щоб був досвід практичний, а де взяти, як більше теорії в навчанні, ніж практики? Я скажу так, що, наприклад, багато моїх
моїх друзів, знайомих з університету, от якраз економічного, вони, починаючи вже з третього курсу, навчаючись тут, і вони собі за перспективу ставлять працювати виключно по спеціальності. І вони роблять таким чином, що є багато банків, які дозволяють приходити до них, навчатися, дивитися і набувати досвіду. Ось, і вони вже, починаючи з третього курсу, протягом першої половини року, вони просто дивляться, а потім вже їх беруть на мінімальну практику, і вони вже, наприклад, здобуваючи, навчаючись на магістратурі, вони вже можуть собі спокійно, на заочній формі, звичайно, можуть собі спокійно працювати в банку. Тобто, якщо людина націлена працювати виключно по спеціальності, вона має можливість зробити все для того, щоб протягом навчання здобувати більше практичного досвіду. Тобто, є умови для цього. Оля, майже 82% громадян України вважають, що держава повинна забезпечити випускників вищих навчальних закладів першим робочим місцем. Чи це правильно, як ви думаєте? Я думаю, що ні, бо випускники бувають різні. Одні щось знають, другі щось не знають. А роботодавці хочуть, щоб до них йшли розумні студенти, вони щоб вміли щось, або принаймні була якась перспектива в них, щоб вони чогось там вчилися. Але ж різні студенти бувають. Я думаю, що самому треба шукати собі роботу. Угу. А, друзі, чи відповідає кваліфікація наших випускників європейським стандартам? І чим це можна поміряти, як ви думаєте? Знаннями поміряти. Напевно. Тобто? Щодо стандартів, я думаю, то точно не відповідає. Угу. От так як... То можна, є звичайно винятки, завжди в будь-якому середовищі є винятки. І так само тут, якщо брати пересічно середньостатистичного нашого українського студента, він далеко не буде відповідати жодним європейським стандартам. А чим то можна поміряти? Я думаю, тим, як він буде показувати себе якраз перед роботодавцем і на робочому місці, рівнем своєї кваліфікації, а навіть дати йому елементарний тест, щоб він його написав сам, без жодних допоміжних засобів. Або, як Оля сказала, знання. От елементарно, як сказав Яромир, дати скрипку йому, і нехай покаже, на що він здатний. І грає в Віденському симфонічному оркестрі. Я ще хочу сказати, що в нас в вузі з фірм приходять якби представники, і на вихідних викладають нам практично. Якби, наприклад, в мене графіка, то мене там навчали фотошоп, ілюстратор, як правильно працювати там. І щось нам показували, щось нове, щось старе. І після того є можливість до них на практику піти в фірму. Що я і зробила, я цілий липень проходила на практику в фірму. І мені це дуже багато дало, бо знання знаннями, але практика – це вирішальне. Ваш диплом європейського взірця, він не є гарантією того, що ви будете в Європі працевлаштовані. Тобто потрібно мати робочу візу і так далі. Так, це вже залежить від роботодавця. Якщо він згоден тебе прийняти на роботу. Саме вас, наприклад. Так, саме мене. Угу. Якщо він хоче, щоб я в нього працювала, то без проблем. Угу. Документи всі робляться без проблем. Добре, дякую. Давайте я вас просила, щоб ми провели невеличкий під завершення нашої програми невеличкий бліц. Тобто по три запитання, оскільки ви опоненти кожному. Ваші запитання, Василю, до Олі. Прошу. Давайте ми будемо вам по одному. Давайте по одному. Давайте. Як забивати м'ячі? Прошу, добре. Ваш. Для тебе особисто, Олі, освіта за кордоном. Лише для того, щоб покинути Україну. Ось, і залишитися там за кордоном. Чи, можливо, ти хочеш для чогось іншого якусь іншу мету ставила перед собою в тому плані? Я завжди хотіла жити за кордоном. Я поступила в Польщу, щоб десь прорватися далі. Ну, якщо в Україні варунки зміняться проживання, звичайно, я можу вернутися. Це для мене не є проблемою. Дякую. Оля, ваше запитання? Які ти бачиш перспективи на роботу в Україні? Для себе особисто? Так, особисто, по спеціальності. Якщо брати виключно по спеціальності, невеликі. Скажу відверто, заробітна плата працівника банку, освіту якого я здобуваю, в середньому становить 2, максимум до 2,5 тисяч. Зрозуміло, в нас короткий, бо час завершується. Добре. Ваше запитання, Василю? Коротке запитання, короткі відповіді. Добре. Ти сказала, що ти планувала лише прорватися, а на твою думку, здобувши освіту за кордоном, не краще повернутися сюди і змінити тут щось на кращу ситуацію? Бо якщо всі будуть вириватися звідси і тікати за кордон, то ситуація в нас тут так і залишиться. Оля? Звичайно, краще, щоб змінити в своїй власній державі, але я особисто хочу далі. Я не кажу, що я лишуся в Польщі, я хочу ще далі і далі. Оля, ваше запитання? Таке запитання
університетське. Чи в тебе дружня група і чи допомагають один одному при потребі? Списувати допомагають. Група насправді дружня. І, як ви бачили, навіть фотографії показую, ми завжди стараємося, якщо відпочивати, то збираємося разом. Дружня. Так, коротка відповідь. Можу перервати. Добре. І ще є запитання? Так. Просто короткі, бо вже немає часу. Угу. Просто завершили. На твою думку, зараз український пересічний студент без жодних зв'язків і родичів за кордоном може просто поступити і вчитися? За кордоном? Так. Так, без проблем. Просто Оля? Даєш. Останнє. Щодо практики, в Україні якби щось показують, чи просто для галочки практику відбувають студенти? Насправді показують. Я пробував проходити практику в одному із друкованих видань нашого міста, і насправді редактор мені показувала і пояснювала, як краще робити, як не робити, для того, щоб я міг потім скористатися тим досвідом. Все, наше завершено. Якщо є по слову сказати побажання, просто от півречення, все. Прошу. Добре, що би хотів сказати нашим пересічним студентам і, напевно, абітурієнтам, тому що якраз зараз вже завершилась вступна кампанія. Усі форуми, які відбуваються в Україні, усі програми, стипендіальні програми, навчальні програми, програми різних фондів, вони дозволяють, і це насправді дозволяють українському студенту пересічному здобути досвід за кордоном і для себе нові знання, які він зможе використати в майбутньому. Дякую. Оля, коротко. Ще головне – знайти свою спеціальність, на якій ти будеш реалізовуватися. Все решта неважливо. Дякую вам. Дякую за участь. Програма вже завершена. Дякую глядачам. Дякую, хто телефонував. Дякую, звичайно, генеральному партнеру. Це будівельна компанія «Креаторбуд», відома її гасло, компанії, які довіряють. І на питання, як учням досягти успіхів, Аристотель відповів: доганяти тих, хто спереду, і не чекати тих, хто позаду. Це межа правда. Я кажу, як завжди, робити неможливо, можливе зроблять і без вас. Зустрінемось. Ще раз дякую. Все. Дякую вам. Можливо, щось ви не встигли сказати. Можливо, я вас підганяла, і я перепрошую. В мене також дуже багато запитань. Але я думаю, що це не остання програма. За таку тематику. Вам було цікаво? Звичайно. Ми не встигали давати. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креаторбуд». Компанія, якій довіряють.